1 вересня аналогове мовлення в Україні відключать. Тюнери здорожчали. По ринку ходити питатися 600 гривень. 650 було. Мешканка Львівщини, якій пересадили серце і легені, потребує коштів на життєво важливі ліки. 3 лікарства дає держава, а решта 14 маю купляти за свої кошти. Львів'янка вирощує вид черв'яків, що переробляють сміття. В планах це створити таку систему, подібну до вермі-хауса. Трошки в мене буде все з ніг на голову, але щоб вона могла стояти в кожній квартирі. Вітаю! В ефірі новини. На годиннику маємо 20:40 і далі ми підсумовуємо останній день літа – 31 серпня. Із 1 вересня в Україні відключають аналогове телебачення. Це стосується і Львівщини. Замість аналогового працюватиме цифрове. Для передачі цифрового сигналу потрібен менший діапазон, аніж аналогового. Це дасть змогу покращити якість зображення та збільшити кількість телеканалів. Про це зазначили в Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. Аналогове мовлення буде доступне лише на частині території України. Уже місяць без аналогового телебачення мешканці столиці Київської та Кіровоградської областей. А вже відзавтра таке нововведення чекає на мешканців Львівщини. Володимиру Польцю 65. Він мешкає в селищі Малихів. У чоловіка звичайна антена, яка приймає аналоговий сигнал. Відключення погане стало. Радіо замість радіо, коли зводили телебачення, з радіо не виключили. А чому сприймається аналогове? Просто-напросто то з часом прийде в те, що воно буде платне. Поки що я не купую, не знаю. Як буде потрібно жінці, то куплю. Попит на цифрові тюнери зріс упродовж останніх 2 років, розповідає продавець Наталія Радченко. Збільшилася і ціна майже удвічі. Тюнерити два людей цікавить телебачення і, звичайно, що відключають аналоговий сигнал. І тепер цифровий тюнер користується шаленим попитом. По ринку ходити питатися 600 гривень. 650 було донедавна. От така ціна. Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко каже, звернулися до представників різних торгових марок, які постачають на український ринок пристрої для перетворення цифрового сигналу, аби ті не піднімали ціни на обладнання та забезпечили його достатню кількість. Вимкнення аналогу – це не лише міжнародні зобов'язання країни, які давно вже не виконуються, але і необхідність вивільнити радіочастотний ресурс для розвитку нових перспективних технологій, в тому числі і для технології LTE або 4G. Не вимикатимуть аналогове телебачення на Донеччині та Луганщині, на адміністративному кордоні з Кримом та кордоні з Російською Федерацією. Також місцеві та регіональні телекомпанії без цифрових ліцензій, суспільне мовлення та його філії. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. Після трансплантації серця та легень Юлія Кавій потребує реабілітації. Держава виділяє гроші на 3 основні препарати. Кошти на ще більше як десяток препаратів мають шукати на місцевому рівні. З новим серцем та легенями Юлія Кавій уже 4-й місяць. Місяць тому, 30 липня, жінка прилетіла з Індії. Там у квітні їй пересадили органи. Про життя після трансплантації – далі у сюжеті. Юлія Кавій уже місяць, як повернулася з Індії додому, жінка приїхала до Львова здати аналізи. Після операції набагато ліпше, багато ходжу, не задихаюся, руки не синіють, губи не синіють. А то не могла навіть кроку ступити, не позамітати, не нічого, а то після операції ліпше. Після трансплантації 39-річній жінці кожні 2 тижні потрібно приїжджати із Судової Вишні до Львова здавати аналізи. А ще Юлія Кавій показує список препаратів, які їй доведеться приймати пожиттєво. На відторгнення маю лікарства пити. 3 лікарства дає держава, а решта 14 маю купляти за свої кошти. Не знаю, де я буду їх закуповлювати. Бо зайшла в 2 аптеки, каже, що тут таких ліків нема. У нас в Судовій Вишні мер виділив мені кошти. І не знаю, може за кордоном буду заказувала.
Це Юлія Кавій ще до трансплантації і до поїздки в Індію. Лежить на підтримці у Львівській обласній клінічній лікарні. Раніше, коли жінці поставили діагноз ідіопатична легенева гіпертензія, під опіку жінку взяв благодійний фонд «Сестри Деліли». Вони збирали кошти на переліт Юлії до Індії та оплачували доглядальницю, яка була з Юлією до і після операції. Тепер організація вже не може фінансово допомагати. Після того, як Юлі знято діагноз легенева гіпертензія, Юля не є підопічною благодійного фонду «Сестри Деліли». Ми займаємося допомогою пацієнтам з легеневою гіпертензією. Ми і надалі будемо підтримувати і скеровувати Юлю. Не благодійна організація, а суто волонтери. Поки ліків, які жінка перевезла з Індії, вистачить на 2 тижні. Для таких пацієнтів держава повинна виділяти щомісячно основні 3 препарати. А от кошти на додаткову терапію мають вишуковувати у місцевих бюджетах. Оскільки це виходить дуже дорого, десь до 300 доларів, будемо говорити в еквіваленті на американську валюту, то я особисто звернувся до голови ОТГ Судовишнянської громади, який виділив їй на сьогодні ці кошти, і вона буде отримувати повне забезпечення медикаментами, які потрібно для її підтримки, щоб не було відторгнення органів. У нас її ведуть в обласній клінічній лікарні, веде лікар Микола Володимирович Коник. Я надіюся, що ми ще й трансплантологів підключимо. Ми будемо за нею слідкувати. Повірте мені, що ми їй не дамо лишитися наодинці своїми проблемами. Це кадри з аеропорту, коли Юлію Кавій зустрічають після операції. За півроку пацієнтка має ще раз поїхати в Індію, аби тамтешні лікарі продіагностували роботу нових серць та легенів. Кошти на таку поїздку Юлія Кавій не має. Оля Дейнека, Анатолій Киричук. Новини. Львів'янка Тетяна Чучко у себе вдома розводить певний вид черв'яків, які переробляють органічні відходи. Вони невимогливі до умов та поїдають майже все харчове сміття, що накопичується у сім'ї. Докладніше розповість Іван Кадусько. Тетяна Чучко розводить вдома черв'яків, що харчуються органічними відходами. Цим займається вже більше 10 років, пригадує, як все починалось. Клуб органічного землеробства, яким я керувала, приїжджав на нове місце, і мені треба було дати притулок, щоб не пропали при переїзді 2 баночки хробачків. Я почала цікавитись, як же ж їх утримати, щоб зберегти на цей час. І настільки захопилася, виявила стільки цікавої інформації, що зрозуміла, що це неймовірні тваринки. І з тих пір вони стали моїми домашніми улюбленцями. Для того, щоб знищити відходи, які залишаються у сім'ї з 4 людей, потрібно 3 таких ящики з черв'яками. Ми беремо відходи накопичені, закладаємо їх в ящик і обов'язково обробляємо препаратом ефективних мікроорганізмів. В даному випадку це бокаші, мікроорганізми в сухому вигляді, тому що вони приберуть зайву вологу з відходів, якщо вони не такі, як зараз, скажімо, морквочка, а можуть бути там ці самі компоти чи щось більш вологе. Живуть вони при температурі 24-25 градусів у вологому середовищі. В планах це створити таку систему, подібну до вермі-хауса. Трошки в мене буде все з ніг на голову, але щоб вона могла стояти в кожній квартирі. Або при бажанні, щоб мешканці будинку могли об'єднатися і зробити таку трошки більшу вермиферму на горищі або в підвалі, в залежності від того, де є місце. Органічні відходи черв'яки переробляють у біогумус, що є природнім добривом для городу. Розкладається він за 4-5 років. Іван Кадисько, Роман Гудь. Новини. А з 1 вересня батьки кожного новонародженого в Україні мали б отримати бейбі-бокси. Це коробка, що містить найнеобхідніші речі для малюка з перших днів його життя. Така постанова прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана оприлюднена ще 20 червня 2018 року. А обласні адміністрації мають її виконати вже з 1 вересня. Однак Львівщина поки не має жодного пакету для дітей. Усе через довгу процедуру тендерів, через які закуповують товари для бейбі-боксів. Завтра батьки ще цього не отримають, але всі ті батьки, які народили дитинку 1 вересня і 2 вересня і так далі, після того, як бебі-бокси заїдуть на територію області, їм однозначно буде доставка. Якщо вони вже до того часу випишуться з пологових відділень, то, очевидно, соціальні служби забезпечать доставку додому. Очікуємо, що в середині вересня у нас розпочнеться роздача.
З 1 вересня проїзд для учнів у Львові знову буде безкоштовним. Школярі можуть безоплатно їздити під час навчального року за умови наявності учнівського квитка або іншого документа, який посвідчує статус школяра. Минулого тижня міське управління транспорту надіслало листи усім перевізникам з нагадуванням, що у Львові діє ухвала сесії Львівської міської ради. Вона надає дітям шкільного віку право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Таке право учні мають протягом навчального року за винятком періоду літніх канікул. Сьогодні у Шевченківському гаю пластуни організовували благодійний пікнік. Як повідомляють організатори, благодійна вечірка відбувалася просто неба, під час якої керівництво пласту у Львові розповідало про свою діяльність. І вже традиційно окремим пунктом пікніка був так званий тихий аукціон, де серед лотів – пластові активності, участь у змаганнях, з гандболу, мандрівки, парапланеризм тощо. А виручені кошти спрямують на благодійність. Цього разу ми проводимо тільки тихий аукціон, тобто будь-хто, хто є на пікніку, він може підійти і дати свою ціну за певний лот. Лоти є різноманітні. Так як ми є в Шевченківському гаю, то ми взяли вишиванки, вишиті різні гарні штуки. Також у нас є пластові лоти. Пластові лоти ми вже випробовуємо вдруге. В нас, наприклад, може хтось з учасників пікніку придбати собі там політ на параплані. І це був останній матеріал випуску. Важливу для вас інформацію, як завжди, нагадую. Розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Побачимось!